цю суботу, 10 червня, відбудеться жіночий фестиваль «Аніма». Для вас на одному майданчику будуть зібрані більше 50 майстер-класів, лекцій та семінарів з різних актуальних тем для сучасних панянок. Місце і час зустрічі – готель «Рейкардс Рівер» з 9:30. Цього ж дня о 16 годині покажуть найкращу соцрекламу від «Молодий фестиваль». У програмі показу понад півсотні найкращих українських та світових роликів. Де можна подивитися? У Центральній бібліотеці імені Кропивницького. На вечір суботи теж є чим вас розважити. Модельна агенція «Глянець» запрошує миколаївців підтримати чарівних студенток у боротьбі за титул «Студ Міс Миколаїв-2017». На дівчат чекають чудові подарунки, а на вас – яскраве шоу. Старт о 22:00. У неділю 11 червня об 11:00 завітайте до Миколаївського театру «Ляльок» на виставу «Гусеня», щоб врятувати маленького птаха від лисиці. Театр чекає на сміливців. Того ж дня о 19:00 відбудеться перформанс «Квантет» – неймовірне шоу з програмою «Такий різний джаз». Місце перформансу – подвір'я Російського театру. Якщо ви любите джаз, це дійство саме для вас. –